з липня 2015 по жовтень 2016 року по 6-й хвилі мобілізації прослужив в нашому батальйоні. Пройшов гарячі точки, такі як Зайцево, промзона, я разом з ним був снайпером, він був в взводі снайперів. В жовтні він звільнився. Ну і так вийшло, що ось нашу бригаду знову готують до вводу в зону антитерористичної операції і проходили навчання на 37-му полігоні ВДВ в Житомирі. І він пішов як оперативний резерв першої черги. І під час навчань ротно-тактичних вони штурмували висоту. Він, як, скажімо так, ветеран, уже допомагав молодим важкий крупнокаліберний кулемет нести ДШК. І воно жарко, в бронежилеті було, і серце не витримало. Командувач ВДВ зупинив навчання, вертольотом його доправили до лікарні, але, на жаль, спасти не змогли. Ну, ми з ним на одному заводі працювали, Полтавський завод медичного скла. Я призвався в першій мобілізації, а він трошки пізніше. Справжній чоловік, справжній настоящий друг. Та кожен, хто там був, справжній друг. Ну, його, так як я знав, то гарна людина. Ніколи в біді не оставляв, завжди приходив на допомогу.